проблем, якби працівники адміністрації і житлово-комунального господарства повністю співпрацювали і слухали бажання, наміри, мрії і самої громадськості, свідомої громадськості. Не закривали двері, запрошували. Слава Богу, за останній рік у нас дійсно продуктивний діалог почався з адміністрацією. І це я маю відзначити, незважаючи на, може, якийсь політичний відтінок сьогоднішньої зустрічі. Але все ж таки я бачу тут зацікавлені люди, збережені і в якісному наданні житлово-комунального господарства. Значить, для того, щоб вирішити це все, всі пропозиції, які ви сказали, треба обов'язково до якихось практичних механізмів. А перший практичний механізм – це треба сьогоднішнім колективом запропонувати відмінити рішення, вірніше, розпорядження Дніпро-Сюрдеа номер 335 від 17.06.2013 року про організаційно-правові заходи щодо обслуговування житлового та нежитлового фонду територіальної громади міста Києва, переданого до сфери управління Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації. Прикро, але виконуючи це розпорядження, була призначена Дейнега Ольга Петрівна. І слава Богу, що зараз відбулося усвідомлення, що це досить небезпечний захід в реформуванні житлового комунального господарства. Значить, крім того, дуже прекрасно ви говорите про те, що треба, щоб формувалися взаємозв'язок і співпраця з громадськістю, не буде до тих пір, поки не буде сформовані будинкові комітети і буде легалізований ОСН, і буде бажання у Дніпровської адміністрації сприяти цьому і ЖЕКам в тому числі, якщо ОСН буде створений у тому складі, який зараз нині діє. Я не говорю про себе. У нас є люди, які зацікавлені в участі в реформуванні. І тоді ми будемо моніторити цю ситуацію по всьому Дніпровському районі. Мені прикро, що зараз тут нема представників ОСНів, всіх 6 чи 10 ОСНів, які мали бути поруч з вами, контролювати і допомагати в налагодженні цього діалогу. Ну і останнє, що я хочу сказати, ми сьогодні офіційно залишаємо звернення. Воно дуже коротеньке в порівнянні з Віктором Володимировичем, те звернення, яке він написав. Я би дуже вас хотіла, щоб ви мене все ж таки вислухали. Ми, громадяни, власники національного багатства, яким належить право безпосередньої влади, стаття 5, 13, 14 Конституції, у зв'язку з відсутністю суб'єктів публічного права територіальних громад міста Києва, територіальної громади міста Дніпровського району, вимагаємо відміни цього розпорядження. Зазначаємо, що всі дії в цій галузі, проведені за його реалізацією, є антиконституційними, оскільки відсутні реєстр власності та реєстр власників Дніпровського району, які мали бути прийняті в статуті нашої територіальної громади Дніпровського району. За їх відсутності неможливий контроль громадськості за цією сферою. Ми неодноразово звертались до керівництва Києва та району по проблемі реформування ЖКХ, просили повідомити громадськість про його деталі, дати фахове обґрунтування доцільності та ефективності змін, просили керівництво РДА повідомити всім мешканцям масиву, розвішивши на під'їздах листівки і роз'яснення. Однак все робилось таємно від киян, щоб позбавити права контролю за діяльністю працівників ЖКХ в Дніпровському районі. І це привело нас до участі в пікеті, організованому громадською організацією «Громадський контроль». Ми є солідарними з вимогами адвоката Віктора Володимировича Колбанцева і підписуємось під вимогою відміни рішення щодо ліквідації диспетчерів, реорганізованому без нашої згоди ЖРЕО номер 404. Невиконання наших вимог приведе до більшої конфронтації та соціальної напруги. Разом з тим нагадуємо вам, що на мікрорайоні Комсомольській діє правозахисний орган самоорганізації населення комітету мікрорайону Комсомольський в складі 28 будинків, який залучений до процесу відновлення конституційного ладу по всій території України. Ми являємось членами ініціативної групи, яка бореться за ці повноваження бути власниками, господарями на своїй землі. І юристом нашого являється цієї ініціативної групи в Києві мешканець Дніпровського району, фахівець з питань самоврядування,
Ми не претендуємо ні на яку владу. Ми хочемо бути господарями і виконувати конституційну статтю. Значить, по всій території і створення територіальної громади Дніпровського району власника і суб'єкта публічного права. Запрошуємо вас разом з свідомою громадськістю стати в правовий простір, ми звертаємось до голови адміністрації даному, і сприяти діяльності ініціативної групи, зареєстрованої Дніпровської 28 березня 2014 року, повідомивши про нашу ініціативу на сайті, ми просимо вже вдруге, на сайті Дніпровської в місті Києві РДА. Це прохання висловлюємо вдруге. Сподіваємось на робочу зустріч з фахівцями місцевого самоврядування та житлово-комунального господарства від громадськості. Включити нас? Добре, дякую. Не включити, ми будемо самостійно, паралельно діяти із Яковенко Тамарою, Кононенко Тамарою Яківною і з усіма начальниками ЖЕКів. І, значить, найближчим часом сподіваємось на обговорення програми спільних дій відновлення конституційного ладу в столиці. І останнє, я б хотіла, якщо вислухати позицію нашого юриста, це буде корисно для нас, для всіх. Ми кожен на своєму місці, окрім того, що ми являємося якимось там, виконуємо обов'язки трудової діяльності, але ми громадяни, і ми маємо цю справу нести і будемо допомагати справі, яку ви розпочали. Якщо це буде в інтересах народу і конституції. Включіть його в робочу групу. До робочої групи. А можна питання до виставки? Так. Таке питання. Ви сказали про те, що кожна людина, ви сказали, платить свої квитанції кожен місяць за те, що працює паспортист, за те, що платить. Бачу, що воно, ну не тому, що не рахують, рахується.
бюджету були кошти. Сьогодні кинули в зв'язку з приватизацією. Сьогодні, якщо заглибиться, дуже-дуже далеко, я готова спілкуватися, я на кожному відкрита, на своїх прийомах. Я спілкуюся, розказую, я згодна, допустим, навожу приклад, з якою ми на чому спілкувалися. Приходить бабуля, яких, я чогось саме більше вхожу в їх положення, тому що вже вони не будуть працювати, вже їм, і вони хочуть, і вони самі, бо дуже, саме краще вони плають. Вони за цю копійку до 20-го, тому що буде там на 5 гривень менше, так? І коли приходить і каже, я тричі ванною користуюся в місяць, так? Тому що вже мені не дозволяє мій стан здоров'я, а платить 30 кубів гарячої води. Розумієте? І я держусь, приходить і каже, тоді, як? Я кажу, ви знаєте, єдине, що я вам пораджу, це лічильник. А чому лічильник? Тому що сьогодні, знову повертається, ми все пов'язане. Чому лічильник? Тому що все те, що пішло на будівлю, є загальна сума води. У кого лічильник, хто зміг собі поставити, він платить перемісловку. А все інше, а в нас сьогодні немає реєстрації квартиральки, а в нас немає ні прописаних, а ці люди платять і зареєстровані, хтось один, або сьогодні приватизація пройшла. Це дуже актуальне питання. І зареєстрований один, а приймає служений, так? Yes. І десь, згодні зі мною. І потім, тому тут питань вже в цій системі дуже-дуже багато. Але треба, щоб їх вирішували на ті цілі. І як наш лічильник каже, сьогодні всі без виключення мешканці, вони фахівці, тому що як приходять, страшно дивитися на ліквідації, а послуга не така, як подивіться. Я тут буду на ринку зараз зобов'язав перейти на кредит договора. Київенерго кредит договора. Розумієте, якщо вони прийдуть, це років 20 дати на реактивна ємся за ці кредит договора. Хто ж не хоче? Прийшла уже, куди ви йдете? Вже що літогрів батареї, правильно? А не на те, що ж пішли. А як буде відповідати, прямо як тут пройдуть. Якісна послуга прийшла, то буде відповідати, хто навіть є послуга, а не буде крайній вже. Тому треба порядочок, але це треба систематично і працювати. Робоча група не тільки працювати повинна вести, а треба, щоб працювала. І працювали фахівці, не просто, що нас не послухали, ні, треба відповідати, щоб вона була основа носи. Ви зрозумієте одне, що залишати систему повністю в такому стані, як вона є, це неможливо. Змінилося все. Життя, суспільна, торгівля, а житлово-комунальне господарство буде менше. От мені давно прийшли, я зустрічила за час. І просили, щоб нам у нас обеспечить воно зробити. Начальник відповідає, що ні, це невозможно. Ні, я, наприклад, ми всі за... Як вас звати? Як вас звати? Галина Олексійовна. Галина Олексійовна, ми з вами зібралися сьогодні, щоб вирішувати це питання. Саме це питання. Ну, саме